24 травня урочисто відкрили двері до оновленого приміщення відділення екстреної медичної допомоги Смілянської міської лікарні. Це стало можливим завдяки програмі президента «Велике будівництво». Сміла за останні 5 років прославлялася, по-різному. Я вважаю, що місто Сміла має славитися якраз таки ось такими проектами і такими новинами, а не заборгованостями, опалювальним сезоном і так далі. Дійсно, це є приклад того, яким мають бути приймальні відділення і в цілому лікувальні заклади по області і по всій країні. Ви знаєте, що дане приймальне відділення відкривається в рамках програми президента «Велике будівництво». І мені дуже приємно констатувати, що сьогодні «Велике будівництво» нарешті дійшло до Черкаської області. Це стосується не лише приймальних відділень, це стосується так само і будівництва доріг, це стосується і всієї медичної галузі. Тому що для нас на цей рік є пріоритетом медицина. Ми, на жаль, не можемо сказати, що за останні роки держава робила все для того, щоб медицина знаходилась на відповідному рівні. Але ми можемо сказати, що зараз, в тих умовах, в яких ми опинилися, ми дійсно робимо все для того, щоб ситуація змінилася. Голова ОДА окреслив основні медичні об'єкти області, на яких буде зосереджена увага та фінансування. Закликав і керівництво територіальних громад більше допомагати лікувальним закладам. Для кожної територіальної громади пріоритетом має стати медицина якраз таки і об'єкти соціальної інфраструктури. Ми зі свого боку, як обласна державна адміністрація, будемо робити все для того, щоб допомагати. І я вам обіцяю, що результати ви будете продовжувати бачити і відчувати це на собі. Дозвольте вам, користуючись нагодою, подякувати за ту роботу, яку ви робите. Ви дійсно сьогодні знаходитеся на передовій, не на сході України, а тут, і робите велику роботу. Із середини минулого століття у Смілянській міській лікарні не проводили жодного капітального ремонту. Тож реконструкція приймального відділення – це просто революційний крок вперед в оновленні діяльності закладу. Хочу подякувати перш за все вам, медичним працівникам, за те, що ви робите таку нелегку справу в сьогоднішніх умовах. Подякувати, звичайно, президентові України, хто б там що там не говорив. За 30 років незалежності України, останні 2 роки, ми дійсно бачимо велике будівництво на місцях. Сьогодні ми бачимо велике будівництво в нашому приймальному відділенні. На цей рік хочу подякувати Олександру Олександровичу за те, що ми побачимо в цьому році велике будівництво в нашій школі номер 11, мікрорайоні радіоприладного заводу. Сподіваємося, що буде велике будівництво у нас і по дорогам. Хочеться подякувати профільному заступнику Ларисі Миколаївні за все те, що у нас все ж таки з'явився кабінет комп'ютерної томографії спільними зусиллями ми місцевою владою разом з обласною державною адміністрацією і державними органами влади. Ми все ж таки добилися того, що комп'ютерний томограф буде в Смілі, він буде комунальний, який буде надавати послуги для наших мешканців і тим самим комунальне некомерційне підприємство «Смілянська міська лікарня» зможе отримувати додаткові кошти за надання цих послуг. Відсьогодні приймальне відділення Смілянської міської лікарні відкрито і буде обслуговувати пацієнтів. Це фактично весь перший поверх закладу. При вході у відділення є і зона очікування з безкоштовним вай-фаєм, і гардероб. Це зроблено з доступом для людей з обмеженими можливостями. Всім бажаючим продемонстрували оновлені приміщення та кабінети. Показав головний лікар і маршрут пацієнта, який поступає у лікарню по швидкій. І зразу по червоній полосі невідкладні стани приймають у палату інтенсивної терапії. Хотів шоково, так, будь ласка. Наразі новий апарат для проведення комп'ютерної томографії ще стоїть запакований. Головний лікар пояснив, що не завершені ще певні дозвільні процедури. Вже повний зв'язок із тим станочком, який ми викликали, і буде процес встановлення. Планується з усіми десь 15 червня подати документи на встановлення. На встановлення? Так. Вони відразу приїжджають чи треба ще їх чекати? Ні, вони ж визначають, як вони сказали, що вони визначають чергу. Кожне повідомляють, ми документи подаємо, з 15 числа вони визначають чергу. Це ви вже подаваєте?
тільки ми отримали, тільки буквально в п'ятницю отримали ліцензію на зберігання. Угу. Без неї ми не можемо подати. Угу. Оформлюємо документи, вже подаємо. Ну ви їх турбуйте. Хорошо. Не соромтеся, дзвоніть. Ну це ж не порядок, що стоїть КТ у нас новеньке, запечатане, яке ми не можемо використовувати. Поцікавився керівник області і загалом діяльністю лікувального закладу. Скільки у лікарні відділень та кількістю ліжок, відведених для пацієнтів з COVID-19. Директор КНП, користуючись нагодою, повідомив, що планують ще через благодійну організацію отримати кисневу станцію. Буде прийнято рішення по благодійному фонду поставити нам кисневу станцію. Це програма дітей. Це правильно. Я взагалі вважаю, що треба в лікарнях ставити стаціонарний кисень, тому що кисневі концентратори – це добре, але зараз поки є така можливість, наприклад, за літо. Киснева станція – це недорого, абсолютно. Розводка і так далі – це не такі великі кошти, які на сьогоднішній день потрібні для того, щоб це поставити. У нас велика, на 192 ліжка ми беремо ковідних, да? Якщо забезпечити і в цьому плані працювати, то нам треба десь 65-83 точок поставити. Так. Так, це треба. Ця станція виходила десь півроку тому назад, ми говорили, 5,5 мільйонів. Звичайно, відкриттям оновленого приміщення відділення екстреної медичної допомоги поліпшення у Смілянській міській лікарні не обмежиться. Закладу ще є до чого прагнути. Потрібно використовувати різні джерела фінансування, наголосив голова ОДА. Сьогодні ми відкрили приймальне відділення в місті Сміла, яке було побудовано в рамках програми президента «Велике будівництво». Загалом по області таких приймальних відділень 8. Це є проєкт 2020 року, проєкт в рамках програми президента «Велике будівництво». Цей проєкт відкриваємо цього року, тому що ще певні роботи тривали. Загальна сума, яка була витрачена на ремонт цього відділення – 7 мільйонів гривень. Це абсолютно новий підхід, я б сказав, до медицини, до пацієнта і до працівників, які тут працюють. Ви бачите таку дорожню карту пацієнта, по якій він рухається. Ми досить часто бачили в західноєвропейських лікарнях такого роду стрічки. І я вам скажу чесно, особисто, деякий час назад я навіть ще не здогадувався, що це означає. Мені все сподобалося, якщо чесно. Мені не сподобалося те, що тільки один поверх. Хочеться, щоб вся лікарня такою була. От ми маємо до цього прагнути. Директор лікарні пояснив більш детально, що означає нова розмітка на підлозі. Це дорожня карта пацієнта згідно бренд-буку, де червона стрічка, вона означає тяжкість пацієнта, які є каталочні, які зразу потрапляють у відділення диференціальної діагностики та інтенсивної терапії, противошокової бронесійні палати, де проводиться їх надання їм невідкладної медичної допомоги і визначення причини такого стану. Зелена стрічка – це пацієнти і жовті, які проходять і можуть прийти або самостійно, і йдуть у нас через цей вхід, який є розмежовує, да? От, і звертаються медичну допомогу. По швидкій допомозі пацієнти, які на сидячих поталках, вони потребують також свідомості, вони потребують надання медичної допомоги різних рівнів спеціальностей. Реалізація даного проєкту «Великого будівництва» дуже важлива для Смілянської лікарні. Це передбачає значні покращення у наданні медичної допомоги пацієнтам та комфорту роботи медиків. Дякуючи цьому проєкту президента «Великого будівництва», ми на сьогоднішній день маємо повністю нове оновлене приміщення з удобствами, з обновленнями. Також завезено, закуплено певна кількість приладів для надання медичної допомоги. І ми надіємося, що буде більше медичного персоналу приходити на роботу, так як воно буде розширюватися в плані роботи медичних працівників. Дивіться, ми тут бачимо лише гарні стіни, ну фактично гарний ремонт. Що насправді іще було зроблено, те, чого ми не бачимо? Адже був капітальний ремонт. Тут був капітальний ремонт. В процесі роботи, чого ми так трохи затрималися, тут було повністю замінені комунікації, електрика, каналізаційні. Також була обновлена вентиляційна система, яка сучасна на сьогоднішній день. Теперішній час вона є. Замінена вентиляційна система стерилізаційних приміщень. От. І ми бачимо, що обновлено як питання про надання медичної допомоги малоопераційних травмпункт, які люди поступають часто і масово. А там обновлена операційна, повністю з вентиляційною системою, кліматконтролем. Наразі ще не всі кабінети приймального відділення працюють на повну потужність. Завершується їх оснащення. Та своїх пацієнтів лікувальний заклад приймає безперебійно.